Всім привіт, друзі! Сьогодні нарешті буду знімати дегустацію мого клементінчика Орогрос. Це перше плодоношення. Він дуже ранній, почав дозрівати ще в вересні. Трошки його піддержав і не коштував так, як один всього лише плодік. І ось нарешті грудень, буду пробувати його. Походження цього клементінчика з Іспанії. Це доволі новий сорт. Він виведений, точніше не виведений, а знайдена спонтанна мутація клементінчика Оронуліс. І він був знайдений у 96-му році, тому доволі новий сорт. Відрізняється цей клементін малими листочками, як бачите. Рост у нього, як пишуть, швидкий, але при цьому дерево невелике. Ну, в принципі, так і є. Також плоди відрізняються тим, що мають доволі великий розмір і інколи красноватість. Красноватість у мене є, та й розмір доволі великий, якщо порівняти ми з звичайними клементінчиками. Так що, друзі, зараз його зірвемо і будемо коштувати. Так, друзі, зрізаємо клементінчик. Такий ось гарненький. Тут чуть-чуть красніший. Розмір такий доволі крупний. Ну, а тепер зараз його будемо розрізати. Так, друзі, зробив такий невеличкий імпровізований стол. Ще раз покажу вам клементінчик. Так, отак трошки видніше буде. І зараз його розріжемо. Так. Ну, отак він в розмірі. Дуже великий. Кісточок майже немає, що дуже добре. Бо мій клементінчик АТБ Марокко, який також дуже ранній, має дуже багато кісточок. А це ось, як бачите, ось одна кісточка, а ось друга. Запах роздався, ну такий ще незрозумілий. Ну, щось мені так кажеться більш мандариновий, чим клементіновий. Так, а тепер зараз спробуємо його обчистити і покуштуємо. Чиститься, до речі, дуже добре. В описі про цей сорт так і написано. Так. Ну, такі ось долечки. Що кісточок майже немає, це дуже класно. Так, коштую. І так, друзі, постараюся описати правильно смак цього клементінчика. Ну, по-перше, дуже солодкий. Солодкості у ньому, я б сказав, більше, чим потрібно. А от кислинки, наоборот, її не вистачає. По самому смаку, на що він нагадує, він такий більш не клементіновий, а я б сказав, більш щось апельсинове чи мандаринове. Щось таке посередині. Я от в форумі читав, що деякі вже люди пробували його, і от він апельсиновий смак. Ну, я б сказав, більш таке щось посередині між мандарином і апельсином. А от клементінова такого, от, там, скажімо так, у нього особливий смак, я от не почувствував. Ну, взагалі, клементінчик дуже непоганий. Він, скажімо так, має свої плюси, а іменно це розмір. Це дуже солодкий, це майже
немає кісточок, це добре чиститься і дуже ранній срок дозрівання. А от один мінус, який я сказав би, то це трошки в нього не вистачає якоїсь кислинки. Вона б дала більш збалансований смак. Тож, клементінчик дуже класний, але для тих, хто любить з кислинкою, він, мабуть, не підійде. А для тих людей, хто любить більш солодкі цитруси, оце буде саме воно. Тому скажу, його все одно потрібно завести, так як дуже ранніх клементінів, таких суперранніх, я б сказав, маловато. А цей клементінчик, звісно, дуже класний по сроках дозрівання. Можливо, до речі, я його трошки передержав, і якби чуть раніше зірвав його, ну, він повинен бути зірваний в вересні. От якби в вересні зірвав, може б і кислинка була б, і тоді більш збалансований смак був. Але на нинішній момент то її трошки не вистачає. Ну, ось такий, друзі, смак отримав мій клементінчик Рогроз в заглубленій теплиці. Він набрав дуже круто цукор, має дуже багато соку. Кислинки трошки не вистачає, але це на любителя. Тому, вибираючи цитрус, не користуйтеся чиїмись определеними смаками. Користуйтеся своїми смаками, що ви більше любите. І якщо ви любите дуже солодкі цитруси, то вам за Орогросом. Ну а на сьогодні, друзі, буду закінчувати. Всім мира, добра, до скорих зустрічей в нових відео. Всім пока!